пункт 7.4 параболоїди. Ну, якщо з гіперболоїдами знайомі хлопці за книжкою гіперболоїд інженера Гаріна, то з параболоїдами знайомі дівчата по кулінарії. Дівчата, хто-небудь знайомий з параболоїдами? По кулінарії. Знаком з кулінарії. Ну все, на кухні. Ну, рис хто-небудь готує? Я. Дівчата. А, ну тоді ви маєте знати, сорти рису. Ну насправді я, звісно, трошки, мабуть... Да, от, я ж про це і хотів сказати, що я, звісно, з вами трошки пожартував, бо він не параболоїд, а трошки інакше. Параболоїд, так? Парбоїд? Парбоїд. Ну, коротше... Якщо постаратися, може бути там парад. Ні, то я просто, коли дружині допомагаю там купляти продукти, я звертаю увагу на назви рису. І я щось схоже бачу на параболоїд, тому в мене одразу пішла така асоціація. Ну, щоб дуже добре наверняка. Так. Параболоїдів також існує два види. Значить, це так званий еліптичний. Еліптичний параболоїд. Значить, який задається мінянням х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат дорівнює 2z. І є ще гіперболічний параболоїд, який задається рівнянням х квадрат поділити на а квадрат мінус y квадрат поділити на b квадрат дорівнює 2z. Так, поки я пам'ятаю, давайте я вам одразу розкрию таємниці, як запам'ятовувати назви рівнянь, ну, як запам'ятовувати назви поверхонь по їх рівняннях. Тому що насправді от, ну, можна плутатись, сам довгий час плутався, поки врешті-решт цього не побачив і не запам'ятав. Відповідно. І так. Для того, щоб з'ясувати, що це за поверхня, треба закрити другу змінну руками. Ну, от, і не побачить, да? Значить, ось, якщо я закриваю, що я бачу? Це рівняння чого? Гіперболи. Значить, це гіперболоїд. Закрив другу зміну, що я бачу? Рівняння гіперболи. Значить, це гіперболоїд. Закрив другу зміну, що я бачу? Рівняння параболи, значить це параболоїд. Так? Закрив тут рівняння, другу зміну, парабола, значить це параболоїд. Зрозуміло, так? Тобто все легко і просто запам'ятовується. Ну, еліпсоїд, я сподіваюся, усі запам'ятовують? Ну, так. На еліпсоїд не треба, на ці треба. Значить, другу зміну закрили. Тепер, однопорожнинний, двопорожнинний гіперболоїд. Що там у них у одного одне, у іншого два? Рівнянні. Рівнянні. Порожнини порівняння ж не видно? Мінуси, правильно. У однопорожнинного гіперболоїду у вас один мінус, а у двопорожнинного гіперболоїду у вас два мінуси. От і все. Закрили гіперболоїд. Скільки? Однопорожнини. Закрили гіперболоїд. Скільки? Двопорожнини. А якщо буде три мінуси? Трьохпорожнини. Да, треба помножити на мінус один, і ви отримаєте один мінус. Да, то буде як у тому жарті старому, але розповім, що таке чорне і на одній нозі. Антологія. Да. Що таке чорний на двох ногах? Ще не багаліше. Двоногі міри. Неправильно. Два одноногих міри. Да? Що таке чорний на трьох ногах? Ну, за логікою триногі міри. Неправильно. Це рояль. Да,
Ну, от мінуси ми розібралися, так? Це вирішить? Не знаю. Просто його витрощати. Не розглядаю твою точку. Ні, ну, насправді, ну, з цього приводу, це все там чином умовності і, ну, можливо, Сергій Володимирович точно це виріже, але насправді, дивіться, це все умовності, які змінюються з мов. От, хто-небудь читає Євангеліє на церковно-слов'янському язикі? Звісно. Правильно. Поки що так не чула. Там слово «жид», там цілком нормальне слово, воно використовується не як образа, а просто як назва нації. Хоча от в нашій сучасній мові слово «жид», ну, воно використовується більш, ну, от, з метою образи. Тому, говорячи сьогодні слово «негр», я зовсім нікого не мав на увазі образити, бо це просто от... Просто чоловіка. Людина... Так. Ну, Сергій Володимирович точно вийде. Ну і тепер... Так, Мирон, давайте рухатись далі. І тепер параболоїди, так? Наше, дивіться, еліптичний, зрозуміло, закриваєте третю зміну. І ви отримуєте еліпс. Так, тут закривається третю зміну і отримуєте гіперболу. Значить, це еліптичний параболоїд, а це гіперболічний параболоїд. Запам'ятали. Ну, найголовніше розрізнити назву гіперболоїда і параболоїда. Розрізняється, закриваєте другу зміну, що бачите, то і буде у вас. Так, тепер, наш еліптичний параболоїд. Ось він зображений на цьому малюнку, значить це у нас еліптичний параболоїд, а це у нас гіперболічний параболоїд. А можна його закрити? Закрити. Я ні на що не намікаю, звісно. Так, значить так само методом перелізу можна з'ясувати форми цих поверхні. Так, випадок А. Якщо Z дорівнює H, то ви маєте рівняння X квадрат поділити на A квадрат, плюс Y квадрат поділити на B квадрат, дорівнює 2H. Так? Значить, це ось у нас еліптичний параболоїд. Значить, зрозуміло, що якщо H у вас менше за 0, то ви будете отримувати порожню множину. Так? Потім у вас, значить, це буде порожня множина. Потім у вас буде що? Точка, якщо H буде дорівнювати 0. І врешті-решт, якщо H у вас більше за 0, ви отримуєте еліпс. Правильно? Значить, так само у вас, що виходить, змінні X і Y в цьому рівнянні вони є рівноправними, тому достатньо, наприклад, розглянути, яке, ну, наприклад, випадок B, Y дорівнює H. Тоді ваше рівняння перепишеться в якому вигляді? X квадрат поділити на A квадрат дорівнює 2Z мінус H квадрат поділити на B квадрат. Так? Значить, це є що таке? Це є у вас парабола, яка буде просто зміщуватись. О, це ваше зміщення. Так? Ну і по малюнку видно, вона спочатку буде там високо, потім буде спускатися сюди, а потім знову підніматися вгору. Оце шматок параболи. Ну, змін при випадок С, коли X дорівнює H, я вже не розглядаю. Аналогічно. Тепер, для гіперболічного параболоїда, що ми будемо мати? Випадок А. Випадок А. Якщо Z дорівнює H,
якщо Z дорівнює H. А що ми будемо мати? Дорівняння x квадрат поділити на a квадрат мінус y квадрат поділити на b квадрат дорівнює 2h. X квадрат поділити на a квадрат мінус y квадрат поділити на b квадрат дорівнює 2h. Так? Ну і зрозуміло, що ви будете мати. Це у вас буде гіпербола. Так? Значить, де її побачити? Якщо h менше за 0, то це буде спряжена гіпербола. Так? Значить, давайте напишу спряжена гіпербола. Спряжена гіпербола. Якщо h дорівнює 0, то це буде пара прямих, що перетинаються. І врешті-решт, якщо h більше за 0, це буде просто гіпербола. Дивіться. Це у вас іде оця площина, перпендикулярна осі z, і ось вона йде. І ось коли ви так дивитесь, оце у вас іде, ось бачите, оці краї, оці межі. Це бачите, це є ваша спряжена гіпербола. Чому спряжена? Тому що ви дивитесь, у вас виходить оця вітка, вона перетинає, так би мовити, вісірки, да, в проекції. Проекція цієї вітки перетинає вісірки, тому вона спряжена. Коли ви рухаєтесь вгору, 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 піднімаєтесь, ось тут у вас, от в цій точці, це якраз буде ця точка сідла, да? У вас буде просто дві прямі. Ваша гіпербола вироджується в дві прямі. Потім ви піднімаєтесь знову вгору, у вас буде просто звичайна гіпербола. Ось так вона буде влаштована. Да? Тобто ось шматочок тут і відповідно шматочок ось тут. Побачили? Значить, причому оцей, насправді цей гіперболічний параболоїд, це, мабуть, найцікавіше з усіх, ну як на мене, найцікавіше з усіх поверхень другого порядку. Чому? Тому що от якщо, ну, забігаючи наперед, ви будете вчити курс математичного аналізу у функції багатьох змінних. Оце той приклад функції, коли у вас оця точка, оце сідло, да, точка з координатами 0,0, вона має там похідні рівні 0, але точки екстремуму там немає. Вона буде екстремум по напрямках, тобто якщо ви берете ось так, то це буде мінімум, якщо берете ось так, то це буде максимум. Але загально у вас немає екстремуму. Ну, от так вона влаштована. Побачили? Ну, якщо ми візьмемо там, наприклад, оце еліптичне параболо, то це буде точка мінімуму, да? Локального. Це буде точка локального максимуму, це буде точка локального мінімуму. Ну там похідні рівні нулю, і воно так і буде. А тут у вас похідні рівні нулю, але це не буде. Ну от як кубічна парабола, y дорівнює x куб. Похідна в точці 0 дорівнює нулю, але там екстремуму немає. Так, оце сідло, це тривимірне аналог. Можна ще раз сказати, для яких значень h у нас спряжена гіпербола перед прямою? Ми рухаємося в мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну, завжди. А точка зараз це 0, ну, переходу. Так, да, да, точка переходу 0. Так, ну і тепер, значить, тут можна випадок b, y дорівнює h, буде мати такий вигляд. X квадрат поділити на a квадрат дорівнює скільки? 2z плюс h квадрат поділити на b квадрат. Значить, це буде що таке? Що це буде? Це буде парабола, але вітки якої напрямлені вгору. Да? Тобто, дивіться, якщо ми рухаємось, це ми рухаємось перпендикулярно ось так. Ось так, точніше ось так, вздовж осі ігреків. І коли у вас буде h дорівняти нулю, то це оця парабола, яку ви бачите. Ось оце. Вони вітки напрямлені вгору. Ну і тепер випадок С. Випадок С, якщо наше це у нас буде парабола. Парабола з вітками вгору. І випадок С, якщо х дорівнює h, випадок С, якщо х дорівнює h, то ми будемо мати яку? Мінус r квадрат поділити на b квадрат дорівнює 2z. Мінус h квадрат поділити на a квадрат, да?
І в цьому випадку у нас що буде? Це буде парабола, лемітки якої напрямлені вниз. Да? Аж це буде парабола з вітками напрямленими вниз. Ну і насправді тут намальовано аж цілих три параболи. Ось одна, ну, точніше, якщо ми рухаємося від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то ось перша парабола, ось друга, потім ось третя. Оце все парабола. Так, які є питання з цього приводу? Там, де h більше нуля для, ну, z дорівня h, там теж стрижена гіпербола чи просто гіпербола? Ось тут? Так. Ні, тут просто гіпербола. Тобто x більше нуля. У вас ж змінюється, якщо h менше нуля, то це буде спряжена. Uh-huh. А якщо h більше нуля, то це буде звичайна гіпербола. Саме спряжена, дві прямі і... Ну, знову ж таки, це дуже добре подивитися, якщо у вас, ну, ви не можете собі уявити, то тоді відкриваєте інтернет, от вираження параболи. От ви малюєте параболу, ну, тобто, як виглядає насправді це все. Ну, пробую зараз намалювати, от у вас є дві прямі. Тобто, ви, у вас спочатку ось так парабола, да, потім вона наближається все ближче ось так, да, потім вона перероджується в дві прямі, а потім вона починає рухатись ось в цьому напрямку, да? Тобто це у вас іде малюнок ось сюди, а потім він розходиться ось так. От, як виглядає, усі переходи у нас через спряжену параболу, дві прямі і... Ну, якщо ви будете вчити теорію, якісну теорію диференціальних рівнян, то всі ці малюнки ви будете малювати, там воно все це буде. Тобто у вас уява розвиється.